Шановне отче Презище Максиміліане, разом з отцями ордену отців Бернардинів, всечесні отці та богопосвячені особи, шановна родино кандидата до священства, дорогий дияконе, улюблені у Христі брати і сестри, у світі ми шануємо багатьох людей. Особливо цінюємо тих, які сумлінно, віддано і жертовно виконують свою роботу. Часом в телебаченні бачимо великих суспільних благодійників, які повністю віддаються служінні потребуючим. Ми заохоплюємося і хвалимо таких людей. Часом говоримо про них. Це люди з покликанням від Бога. Але чи це лише вони покликані? Звичайно, ні. Адже кожен із нас має професію, таланти, аби ними служити добру інших людей. Адже Бог кличе кожну людину, чоловіка, жінку і дитину, старших і молодих, кожний отримує якесь завдання в житті. Евангелії часто чуємо про доброго пастиря. Ми чуємо про завдання, яке Бог Отець дав своєму Синові Ісусові Христові, кличучи Його до особливої місії бути пастирем. Бог покликав Його, щоб Він був добрим пастирем, опікувався і провадив все людство. Покликав Його, щоб Він був добрим не лише для тих, які увірують і підуть за Його голосом, але і для всіх. Аналогічно можемо сказати, що ми самі є пастирями свого оточення. Начальник для підлеглих, батько для сім'ї, лікар для пацієнтів, вчитель для учнів. Крім покликання до того, щоб бути пастирем в широкому розумінні цього слова, Христос кличе деяких до особливої функції, до священства, даючи їм свою владу і благодать, щоб вони офіційно від Його імені та від імені церкви, яку Він встановив на землі, очолували людські спільноти і вели їх до Отця. Бог нікого не змушує до цього завдання. Ніхто також сам собі не здатний приписати цього обрання. В певному моменті життя Господь стає на дорозі людини і пропонує залишити все і піти за ним. Це велике вибрання, але це також велика відповідальність і хрест, адже бути добрим пастирем нелегко. Це завдання вимагає відповідальності, розсудливості і Божої мудрості. Самі знаємо, як складно часом буває бути добрим для кількох людей, особливо для прикрих і невдячних. А священник повинен бути добрим для всіх, без винятків, бо доброта – це єдиний шлях до того, хто вирішує стати священником. Йдучи цією дорогою, покликаний повинен рахуватися з тим, що отримає хрест більший, ніж інші, і змушений бути нести його, наслідуючи Христа, аж до переможного ранку Воскресіння. Однак в цьому служінні він не буде самотнім. Буде з ним той, хто подолав кожний сум і розпач, переміг зло і подолав смерть. Христос, кличучи своїх перших учнів, сказав до них: «Ідіть за мною, і я зроблю так, що ви станете рибалками людей, а також я з вами по всі дні аж до кінця світу».
Кожний священник – це також той, хто ловить людей зі світу для Бога, щоб вони вже не брали в темряві, а мали світло життя, світло правди, віри, надії і любові. Улюблені брати і сестри, покликаний до священства повинен приготуватися до своєї місії для того, щоб бути добрим пастирем. Саме цьому служить формація в семінарії. Там на протязі кількох років навчання майбутній священник здобуває знання і духовну формацію, щоб Христос міг формувати з нього доброго пастиря, який повертається до людей, спосеред яких він вийшов. Сьогодні закінчується формаційна дорога діякона Леопольда. Закінчилася формація в ордені бенедиктинів та в семінарії, про що щойно запевнив нас його настоятель. Їхнє свідчення дозволяє нам звершити рукоположення в презвітери. Ця подія є історичною. По-перше, тому, що відбувається в новій святині, першій, яка у Львівській архідіецезі присвячена святому Бенедикту. По-друге, це перше рукоположення священника з ордену святого Бенедикта, який народився в Україні і повертається на батьківщину, щоб, будучи взятим з цього люду, проголошувати Боже Слово в дусі «Ora et labora» – «Молись і працюй». Міцю отриманого таїнства Пресвітерату будеш звершувати святі таїнства і проголошувати Боже Слово. Святості свого життя будеш заохочувати до святості Божий люд, казуючи йому дорогу до Божого царства. Твій час вже не буде лише твоїм, а часом церкви. Всюди будеш представляти церкву як спільноту віруючих Христа і даватимеш свідчення монашого життя, відданого повністю Богові. Шануй цю велику гідність і завжди повторюй слова святого апостола Петра. Господи, ти все знаєш. Ти знаєш, що я люблю тебе. Дорогі, святий Йоанн Павло ІІ сказав, священство – це велика ласка, права до якої ніхто не може приписувати собі. Священство – це не одне з згромадянських прав, яке дане кожній людині. Це Божий задум. Це тайна зустрічі двох вільностей. Вільності Бога, який дає покликання, і вільності людини, яка на це покликання відповідає. Тому нехай вільність Бога, який кличе, і вільність людини, яка відповідає на заклик, стане спільною дорогою для всіх покликаних. Нехай у цій вільності буде прикладом покровитель цього року святий Йозеф, обручник Діви Марії. І він отримав Божий заклик. Історія показала, що він відповів на нього досконало, зі смиренням, турботою, працьовитістю і любов'ю. Цього бажаємо сьогодні нашому діякону Леопольду, щоб його священство було покірним, тобто не надувалося гординою, щоб було сповненим турбот, тобто опікувалося кожною овечкою Божої вівчарні, щоб було працьовите, тобто без лінощів в будуванні Божого царства на землі, і щоб воно було опечатане любов'ю, яка все зносить.